Так, добрий день, шановне товариство. Дуже радий вас вітати на нашому вебінарі, науковому вебінарі кафедри фізики кристалів. І сьогодні ми вітаємо нашого спікера. Так, нашого шановного професора кафедри фізики кристалів, а також завідувача лабораторії наноструктурних органічних матеріалів Інституту сцинтиляційних матеріалів НАН України. Вітаємо, Юрій Іванович, вас. Здравствуйте, Юрій Іванович. Дуже раді вас бачити. Чи чутно нас? Включи звук. Ну нічого. Лиш би він нас слышав, да. Так. Головне, щоб було все чутно. Тож, тема сьогоднішнього нашого вебінару – структура, оптичні властивості та біологічні застосування нанокристалів оксиду цирію. І слово надається нашому спікеру Семінько Владиславу Вікторовичу. Будь ласочка. Вам усі карти. Так, добре. Добрий день. Мене звуть Семінько Владислав Вікторович. Як я вже сказав, я є завідувачем лабораторії структурних органічних матеріалів. І сьогоднішня моя доповідь присвячена нанокристалам оксиду цирію. Це, власне кажучи, було темою моєї докторської дисертації. І ця доповідь, власне, вона є за моєю дисертацією, яку я захистив рік тому. Так, мене добре чутно? Чути, добре. Добре. Зараз. Маю трансляцію. Так, видно мою презентацію? Ні, поки не бачу. Нема. Так, я... О, єсть. Угу. Так. Все, добре, видно так. Так. Отже, це ось. Можна зробити на весь екран. Так. Так, зараз на весь екран чи ні? Ну, пусть так, щоб ми... Видно, в общем-то, неплохо. Ну, добре. Нормально. Просто в мене на весь екран зараз. Зрозуміло. Так. Отже, спочатку пару слів щодо нанокристалів оксиду цирію. Взагалі, чому їм так зацікавилося у світі. Як виявилося, ці нанокристали мають унікальні біологічні властивості, які вперше було показано у 2005 році, відразу у двох публікаціях. Перша з них була пов'язана з дослідженням часу життя нейронів у клітинній культурі з нанокристалами оксиду цирію та без них. І виявилося, що в присутності нанокристалів оксиду цирію час життя цих клітин у клітинній культурі значно подовжується. Якщо зазвичай це близько пари тижнів, то з нанокристалами оксиду цирію час життя їх подовжується до 100 днів і більше. В другій публікації було показано, що нанокристали оксиду цирію у пулі зракових і здорових клітин селективно накопичуються саме у здорових клітинах і захищають їх від дії активних форм кисню, що формуються під час рентгенівського промінення. І це відкрило можливість використання даних нанокристалів у радіотерапії пухлин. Фактично, це все стало початком величезного сплеску
досліджень нанокристалів оксиду цинку у біології. Як відомо, у живих клітинах в великих кількостях присутні так звані активні форми кисню, які формуються постійно при клітинному диханні та відіграють важливу роль при передачі внутрішньоклітинних сигналів. Але якщо цих активних форм кисню стає багато, вони з часом накопичуються і, відповідно, вони мають дуже негативну відкладену дію. Часом, згідно до однієї з теорій, це може приводити до старіння організму людини в цілому. Оце ось дія активних форм кисню. Для контролю рівня активних форм кисню жива клітина використовує так звані ферменти або ензими, такі як супероксидисмутаза або каталаза, а також молекули антиоксидантів, такі як аскорбінова кислота. Однак, на відміну від ензимів, ці молекули не мають здатності до оборотної дії. Було показано, що оксид цинку, подібно до ензимів у живій клітині, є унікальним самовідновлювальним антиоксидантом, який здатний одночасно діяти подібно як в супероксидисмутазі, так і в каталазі. І фактично, оце ось породило новий напрям у дослідження під назвою наноензимології. Тобто це дослідження оксидних нанокристалів, які мають ензимоподібну активність, тобто діють подібно до біологічних ферментів. І на сьогодні вже відомо близько 10 таких от нанокристалів, але лише нанокристали оксид цинку мають настільки унікальні властивості, що можуть захищати живі клітини від дії активних форм кисню протягом тривалого часу. Отже, отакі ось цікаві нанокристали, з якими ми зіштовхнулися в нашому відділі. Так, якщо відразу виникає питання по ходу презентації, можете задавати. Так, це ну, щодо біологічне. Можна тоді одразу вопрос. А як вот эти вот наночастицы вводяться в клетки? І ведь клетка, наверно, по розмірам менше, ніж наночастиця. Или не важно, что, чтобы это попадало в одну клетку, а просто в сгусток клеток? У нас є наночастинки, які мають розмір близько 2 нанометрів. Це, звісно, менше, ніж розмір живої клітини. Жива клітина – це, звичайно, декілька мікронів або більше. Понятно, да. Так, тому вони досить легко потрапляють і у клітину, і у ядра клітин. І це дійсно можливо реалізувати. А клітки брали з чоловічих чи рослин? Знову ж таки, і животних каких-то. Так, оці дослідження, так, вони, оці конкретні, які показані тут, це на гепатоцитах щурів, на нейронах щурів. А в принципі, можливо це робити і для інших клітин. Ну, знову ж таки, як я далі покажу, я займаюся не біологічними дослідженнями, а саме з точки зору фізики матеріалів. Тобто я особисто не вводив їх в жодні клітини. Понятно. Добре. Тепер щодо фізичних властивостей цих нанокристалів, які можуть бути пов'язані з їх біологічними властивостями. Дефектна структура та електронні властивості нанокристалів оксиду цинку на сьогодні також є предметом багатьох дискусій. Так, було виявлено, що оксид цинку є одним з небагатьох матеріалів, для яких зменшення розміру нанокристалів приводить до зростання параметру кристалічної градки. Дослідження, яке було проведено з допомогою методів фотоелектронної рентгенівської спектроскопії, дозволили зв'язати цей ефект з значним вмістом іонів цинку-3+. Відомо, що іони цинку-3+, мають іонний радіус більший, ніж іони цинку-4+. Тому, якщо оці іони виникають у кристалічній градці замість іонів цинку-3+, це має приводити до, скажімо так, розбухання цієї градки і, отже, до зростання параметру кристалічної градки. Було показано, що для нанокристалів оксиду цинку розміром 5 нанометрів і менше, таке відновлення іонів цинку-4+, до цинку-3+, відбувається не лише поблизу поверхні нанокристала, але і по всьому його об'єму. Фактично. Вибачте, будь ласка, у нас тільки перший слайд.
і презентацію ми не бачимо. Я так розумію, що це вже декілька слайдів ви проговорили і пролистали. Будь ласка, перезапустіть презентацію. Давайте ще раз перезапустити. Так, так. О, зараз вже змінилось. Да, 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 да. Зараз бачите, так? Зараз бачу. Так, да, бачимо, бачимо. Так, отак. Угу. Все, оце ось, так. Тоді ще раз покажу попередній слайд. Оце ось щодо біологічних досліджень. Це ось ці ось клітини без нанокристалів оксидоцерію та з нанокристалами оксидоцерію, що демонструють більший час життя цих клітин у клітинній культурі. Не бачу. Ми бачимо кристалічні градки, коли монтується іонецилію у кристалічну градку. А попереднього слайду зараз бачимо. Ага, ну тоді буде отак перемикати, отак перемикається слайд. Так? Mm-hmm. Так. Так, отак бачимо. Дякую, дякую. Добре. Оце ось біологічні дослідження, оце ось дослідження саме фізичні. Так. Отже, як я вже сказав, було виявлено, що для нанокристалів розміром 5 нанометрів і менше має місце відновлення іонів серії 4+, до серії 3+, по всьому об'єму нанокристала. Було показано, що процес відновлення іонів серії 4+, до серії 3+, супроводжується також формуванням кисневих вакансій у цих нанокристалах. Тобто, фактично, що відбувається? Має місце вивільнення кисню з кристалічної градки при формуванні кисневих вакансій. І при цьому залишається два електрони, які захоплюються на рівні 4F0 від зони іонів серії 4+, і ці іони переходять у серії 3+. І фактично для формування такого комплексного дефекту потрібна дуже мала енергія. Це лише 0,26 електрон-вольт у порівнянні з 3 електрон-вольтами для формування окремої кисневої вакансії. І це дало можливість деяким авторам зв'язати ефект локалізації електронів на іонах серію з великою кисневою ємністю нанокристалів. Так, оце фактично ці нанокристали, які було отримано у нас в відділі. Так, ви бачите зараз фотографії, так, нанокристалів. Видно, так? Видно, видно. Видно. Добре. Це нанокристали, вони мали розміри від 2 до 50 нанометрів. І при цьому, що важливо, всі вони характеризувалися однією тією ж самою флюоритоподібною структурою. Тобто, хоча нанокристали могли бути дуже малі за розміром, все одно структура в них залишалась та ж сама, як і для об'ємних кристалів оксиду серії. А що значить, извините, флюороподобна структура? Подібна структура типу кальцій флюор 2. А, зрозуміло. Так. Тепер далі. На першій стадії нашого дослідження досліджувалися спектри люмінесценції нанокристалів оксиду цирію розміром 50 нанометрів з різною кисневою нестихіометрією. Було виявлено, що спектри люмінесценції залежать як від середовища обробки нанокристалів, так і від температури. У спектрах нанокристалів, які були оброблені в окислювальному середовищі, присутня була єдина смуга з максимум на 620 нанометрів. Бачите її на спектрах. Інтенсивність цієї смуги сильно залежала від температури. У спектрах після обробки у відновленому середовищі з'являлася ще додаткова смуга з максимум на 390 нанометрів. І як характерні часи загасання цієї смуги, які були в наносекундному діапазоні, так і розщеплення цієї смуги на дві компоненти, відстань між якими була близько 2000 зворотних сантиметрів, це все говорило про те, що ця смуга може бути обумовлена іонами трьохвалентного церію, тобто іонами церій 3+. Для того, щоб перевірити цю гіпотезу, що це саме смуга, що належить іонам серії 3+, нами були отримані спектри збудження цієї смуги на синхротроні Дейзі. І ці спектри, вони складалися з 5 компонент, як ви бачите на рисунку, що є характерним саме для FD-переходів іонів серії 3+. При цьому
мало місце дуже характерне розщеплення на дві низькоенергетичні компоненти та три високоенергетичні компоненти. Це говорить про те, що симетрія оточення іонів цевів в даному випадку є більш низькою, ніж октаедрична симетрія, яка мала б місце в випадку ідеальності хеметричного нанокристалу оксиду цевів. То має місце пониження цієї симетрії, що може відбуватися, зокрема, завдяки формуванню кисневих вакансій поблизу іонів цевів 3+. В цьому випадку можна очікувати пониження симетрії, відповідно, такого характерного розщеплення на такі от смуги. І це дало нам можливість припустити, що в нанокристалах має місце формування комплексів цевів 3+, киснева вакансія цевів 3+. Формування таких комплексів раніше було показано також у теоретичних роботах, в яких було встановлено, що енергія формування такого комплексу становить лише 0,26 електрон-вольт у порівнянні з 4,5 електрон-вольт, які необхідні для формування окремої кисневої вакансії. Подальший аналіз спектрів люмінесценції дав нам можливість виявити також наявність декількох дефектних смуг люмінесценції, які обумовлені F0 та F+ центрами, що формуються біля дна 4F0 підзони кристалів оксиду цевів, та встановити їх роль у спектрах люмінесценції та у динаміці люмінесценції в цих нанокристалах. Фактично, схема рівнів енергії, яка була нам побудована, вона показана на цьому слайді. У нас має місце ширина забороненої зони становить близько 6 електрон-вольт. Десь на 3,15 електрон-вольт вище валентної зони формується вузька 4F0 підзона, яка для іонів цеї 4+, є незаповненою, а при формуванні кисневих вакансій і відповідно відновлення іонів серії 4+, та серії 3+, має місце заповнення цієї підзони, і фактично в нас формуються оці ось, можна так сказати, домішкові іони серії 3+. Їх рівні відповідно показані на цій схемі. Введення домішкових іонів, які були або неізовалентними до іона серії 4+, або мало менший іонний радіус, приводить до формування додаткових кисневих вакансій в нанокристалах, а також до переходу іонів серії 4+, серії 3+. Якщо ми вводили в нанокристали іони І3, іон І3 має стабільну валентність 3+, то при цьому мало місце формування комплексів серії 3+, киснева вакансія І3-3+, яку ви можете побачити на даному слайді. І відповідно це приводило до появи додаткових до зростання інтенсивності серії 3+ люмінесценції при зростанні вмісту іонів ітрію. Можете побачити спектр люмінесценції для 1% ітрію, 3% і 10%. І видно, що зростання вмісту ітрію приводить до зростання інтенсивності люмінесценції серії 3+ іонів. Це ось синя смуга, яка показана на цих графіках. Також ми вводили нанокристали іони, які мали менший іонний радіус за іони серії 4+, зокрема іони цирконію. Іон цирконію, як я вже сказав, має іонний радіус, який є меншим за радіус іону цевів. І це, відповідно, приводить також до певного викривлення, скажімо так, кристалічної графіки, і появи додаткових кисневих вакансій в нанокристалах. І це також... Так, там було питання. Так. І це, відповідно, приводить до те, що в нас зростає концентрація кисневих вакансій, приводить до відновлення додаткових іонів серії 4+, до серії 3+. Можете побачити на графіку, відповідно, коли у нас було 10% цирконію, 20% цирконію при обробці у окиснювальному середовищі, це верхні два графіки, та у відновленому середовищі. І видно, що перехід до
від окиснювання до відновлюваного середовища, а також зростання в місті іонів цирконію, приводить знову ж таки до зростання в місті іонів серії 3+ нанокристалу. Загалом, проведені нами дослідження дали можливість виявити концентрацію іонів серії 3+, при обробці в різних середовищах, для нанокристалів різних розмірів та при введенні різних домішкових іонів. Отже, варіювання середовища обробки від окиснювального до відновлювального, це перший графік, приводить до зростання концентрації іонів серії 3+, від 0 до приблизно 1,5 атомних відсотка. Зменшення розміру нанокристалів від 50 нанометрів до 2 нанометрів приводить приблизно до 10-кратного зростання в місті іонів серії 3+, від 1,5% до 15%. Тоді як введення ще до домішкових іонів дозволяє отримати надзвичайно великі концентрації іонів серії 3+, нанокристалах, які становлять майже до 35 атомних відсотків. Так. Це те, що стосується, власне кажучи, спектроскопії нанокристалів оксиду цирію. Тепер далі. Як я вже зазначав, нанокристали оксиду цирію є унікальним самовідновлювальним антиоксидантом. Проте більшість досліджень даного матеріалу проводилося виключно в біологічному оточенні, що приводило різні наукові групи до істотно різних результатів. Загалом консенсус щодо фізичних механізмів антиоксидантної активності нанокристалів на сьогодні відсутній. Встановлена нами присутність серії 3+ люмінесценції в спектрах нанокристалів відкрила для нас унікальну можливість. Можливість дослідження процесів взаємодії нанокристалів оксиду цирію активними формами кисню за допомогою методів оптичної спектроскопії. Тобто фактично, що у нас відбувалося? Ми мали, як показано на слайді, колоїдний розчин наночастинок. Далі ми додавали до цього розчину якийсь тип активних форм кисню, зокрема перекис водню, який один з найбільш розповсюджених форм активних форм кисню. І при цьому ми мали місце, ми бачили зниження інтенсивності серії 3+ люмінесценції, що відбувалося синхронно з процесом розкладання цих активних форм кисню нанокристалами. Тобто фактично, що ми бачили? Ми бачили те, що нанокристали здатні дійсно нейтралізувати ці активні форми кисню, і процес нейтралізації можна було візуалізувати за допомогою зміни інтенсивності серії 3+ люмінесценції. Бачите, ось тут на цих графіках приведена динаміку інтенсивності серії 3+ люмінесценції після додавання, зокрема, перекису водню. Тобто мало місце зниження інтенсивності серії 3+ люмінесценції, а потім, коли вже ці молекули були розкладені нанокристалом, мало місце зворотній процес, це відновлення початкової інтенсивності серії 3+ люмінесценції. Тобто, дійсно, ця наночастинка, як я вже сказав, вона може працювати як такий унікальний самовідновлювальний антиоксидант. Тобто, вона спочатку нейтралізує активну форму кисню, а потім відновлює свій початковий стан. І фактично ми можемо бачити цей процес за допомогою інтенсивності серії 3+ люмінесценції. Можемо бачити цей процес у динаміці. І це ось одне з головних таких наших результатів. На цьому слайді показано різні стадії процесів взаємодії активних форм кисню з нанокристалами оксиду цирію. Тобто має місце процес нейтралізації або розкладання цих активних форм кисню нанокристалами. І потім, тут позначено це після червоної лінії, це вже процес відновлення початкового стану наночастинки. Цей процес супроводжувався, зокрема, формуванням кисневих бульбашок на стінках закритих кювет, що говорило про те, що на цій стадії має місце процес вивільнення кисню з нанокристала оксиду цирію. Фактично, це дало нам можливість запропонувати певну модель взаємодії нанокристалів з активними формами кисню.
І фактично ці процеси взаємодії, як було нам показано, вони контролюються процесами кисневої дифузії. Причому на початковій стадії має місце так звана однофайлова дифузія. Це дифузія, яка відбувається не окремими атомами, а цілими файлами або пакетами атомів. Це такий досить відомий ефект, і в цьому випадку є особлива динаміка залежності швидкості дифузії від часу. Зворотній ж процес, тобто процес вивільнення кисню з нанокристалів, він контролюється процесами звичайної дифузії і, відповідно, сильно залежить від температури. Ми провели аналіз всіх наших отриманих даних і отримали наступні результати, що коефіцієнт дифузії в цьому випадку має становити близько 10-4 сантиметрів квадратних за секунду. Енергія активації цього процесу 0,93 електрон-вольти і, відповідно, час вивільнення кисню з нанокристалів, він залежить дуже сильно від температури, змінюючись від 120 годин при 22 градусах Цельсія до 5 годин при температурі 52 градуси Цельсія. Тобто ці результати показали нам те, наскільки задіяний процес дифузії кисню у механізмах розкладання активних форм кисню, а потім відновлення початкового стану нанокристалів після закінчення цього розкладання. Це було показано нами на різних типах активних форм кисню. Це був перекис водню, це були в нас гідроксил радикали, супероксид аніони, гіпохлорид аніони. Тобто це різні активні форми кисню, які задіяні у різних механізмах у живій клітині. І ми бачимо, що нанокристали оксидоцири мають антиоксидантні властивості щодо всіх цих активних форм кисню. Те, що ми знаємо щодо люмінесценції нанокристалів, дало нам можливість дослідити конкретні механізми взаємодії молекул активних форм кисню з поверхньою наночастинкою. Зокрема, щодо перекису водню існують дві можливі реакції розкладання перекису, перша з яких є так звана реакція Фентона, яка супроводжується генерацією ще більш активних форм кисню, це гідроксил радикали. Вони є більш навіть небезпечними, ніж перекис водню. Відповідно, цієї реакції бажано було б уникнути. І якби нанокристали оксидоцирі демонстрували таку реакцію, вони не були б антиоксидантами. І було незрозуміло, чому вони не демонструють таку реакцію. Як виявилося, дослідження, які ми провели, одночасно вивчали як зміну спектральних властивостей нанокристалів, так і динаміку в процесі розкладання перекису, дозволили нам запропонувати наступну модель взаємодії, що ми взяли нанокристали як оксидоцирів, так і з введеними в них різними домішковими іонами. Це були іони цирконію, європію, ітрію, тербію. І ми встановили, що, наприклад, якщо в нас є нанокристали оксидоцирів або цирі цирконіових оксидів, то в цьому випадку розкладання перекрису відбувається згідно до цієї картинки, яка показана на цьому слайді, верхня картинка. По цьому має місце окиснення відразу двох іонів цирі-3+ до цирі-4+. Саме таке окиснення, воно відбувається на оцих от комплексах цирі-3+, киснева вакансія цирі-3+, що формується на поверхні нанокристалів. І наявність таких комплексів дозволяє саме запобігти реалізації механізму Фентона. Фактично відбувається перехід перекису водню у два гідроксид аніони. В тому випадку, коли в нас є нанокристали, які введені іони ітрію або європію, в цьому випадку реалізація такого механізму є неможливим. І отже, єдиний можливий механізм розкладання – це механізм Фентона. Тобто, фактично, вводячи різні домішкові іони нанокристали, ми можемо або робити ці нанокристали антиоксидантами, або, відповідно, робити їх прооксидантами, тобто ще більш небезпечними для живої клітини, ніж в тому випадку, якби їх взагалі не було. Так.
І оце ось такий от механізм цієї дії. Далі ми дослідили кінетику, виявилося, що вона дійсно є ензимоподібною, тобто така кінетика розкладання, вона характерною саме для біологічних ферментів. Тобто в цьому випадку також здатність нанокристалів до нейтралізації активних форм кисню, вона визначається наявністю певних, скажімо так, активних центрів, в ролі яких в даному випадку виступають якраз ці комплекси CR3+, вакансія CR3+. І це ось визначає те, що кінетика їх дії з нанокристалів, вона є так звана кінетика Міхаеліса-Ментен, вона є подібною до дії фактично біологічних ферментів. Звісно, швидкість дії є дещо меншою, ніж для ферментів, але все одно достатньо є великою. У цій табличці наведена максимальна швидкість розкладання перекису для різних нанокристалів, тобто, ну і інші каталітичні параметри, скажімо так, наночастинок. Побачили ще дуже цікавий ефект, який до нас ніхто не спостерігав, це ефект осциляції валентності в нанокристалах оксидоцерію. Виявилося, що якщо концентрація перекису водню або іншого окисника, вона є більша, ніж деяке порогове значення, то в цьому випадку в нас має місце не просто окиснення іонів CR3+, до CR4+, а такі ось осциляції валентності, які можуть тривати досить довгий час, і вони, їх період залежить від розміру наночастинок. На що це можуть впливати, ці осциляції валентності? На що може впливати? Ну, зокрема, на процеси взаємодії з активними формами кисню. Тобто буде різна концентрація. Тобто, якщо ми додаємо велику концентрацію перекису в цьому випадку, то бачите, що має місце не розкладення, яке там просто так монотонно відбувається, а отакий ось досить комплексний процес, що супроводжується осциляціями валентності. Відповідно. Яка частота змінення цієї валентності? Так. Дуже цікаво, що частота зміни валентності, вона, як виявилося, є дуже близькою до швидкості розкладання перекису водню. Швидкості розкладання перекису водню відповідними нанокристалами. Тобто це близько 10 коливань за хвилину, відповідно, що корелює з даними 10 молекул за хвилину, які розкладають нас нанокристали розміром 2 нанометри. Оце доволі ефективне виходить. Так. І от далі я покажу зараз можливий механізм виникнення цих осциляцій, як ми собі його придумали. Це ось так звані діаграми Пурбе, тобто це залежність рідокс потенціалу від pH середовища. І якщо ми додаємо перекис водню, у нас початкове значення pH це 7,5. Це для ваших наночастинок. Якщо ми додаємо в цьому випадку перекис водню, то має місце швидке окиснення іонів CR3+, до CR4+. В цьому випадку ця діаграма показує, що при такому значенні pH перекис виступає саме в ролі окисника, тому що відповідна лінія для перекису вища, ніж положення переходить для CR3+, CR4+. Якщо ми додаємо цей перекис, то в цьому має місце зниження pH до 7, а для pH 7 перекис вже може виступати в ролі відновника. Тобто ми дуже швидко окиснили всі іони CR3+ на поверхні нанокристалів, а потім починається зворотній процес. Тобто ми знизили pH, і в цьому випадку перекис вже починає виступати в ролі відновника. І відповідно іони CR3+, так само синхронно відновлюється. Тобто такий от відбувається синхронний процес. Спочатку окиснення, відновлення. Такий ось викликає в нас коливання. Це ось така наша модель, яку ми запропонували щодо осциляцій на поверхні нанокристалів оксидоцерії. І це тільки на поверхності таке наблюдається? Перш за все на поверхні, але у нас є деякі дані, що вони можуть спостерігатися і в об'ємі наночастинок, але це, ну,
При большій концентрації вакансій, наприклад, не може саме, тоді... саме так, це може стимулювати так, появу цих осцилляцій, а й в об'ємі також. Так. Але ну, це в даному випадку пояснює, чому вони виникають взагалі. Тобто така невіноважна система відбувається. Так. Далі ми показали, що нанокристали оксидоцеї також здатні розкладати інші активні форми кисню, зокрема, іпохлорі та аніони, які відіграють важливу роль у процесах імунного захисту. А також гідроксилорадикали. Це дуже активна форма кисню, яка окиснює все, що тільки можна. І ми виявили, що здатність до нейтралізації цих ось гідроксилорадикалів, вона пов'язана саме з містом іонів серії тріплюс на кристалах. Тобто ми брали кристали з різним містом іонів серії, і відповідно бачили дуже таку наочну кореляцію між містом іонів серії 3+, відповідної фільмінісценції, та з антирадикальною активністю нанокристалів. Так. Тепер далі. Ми виявили, що антиоксидантну активність нанокристалів, а також їх дефектної структури, можна керувати шляхом довготривалого лазерного промінення. Тобто, якщо ми опромінювали наші нанокристали з певною довжиною хвилі 325 нанометрів на протязі десь години, то це приводило до зростання вмісту іонів серії 3+ нанокристала і до зростання їх антиоксидантної активності. Тобто промінені нанокристали демонстрували більш сильну антирадикальну активність в порівнянні з неопроміненими. Цей ефект впливу опромінення, він тривав десь на протязі 10 годин. Тобто з часом у нас починала знижуватися інтенсивність цієї додаткової серії 3+ люмінесценції, і рано чи пізно воно виходило на те ж значення, що було до опромінення. Але цього часу, зазвичай, вистачає для того, щоб ці нанокристали показали покращену антиоксидантну активність. Тобто можна опромінити ці нанокристали, далі дослідити взаємодії з активною формою кисню, і далі, відповідно, вони покажуть якісь покращені результати. І це теж може бути пов'язано з тим, що опромінення, воно стимулює формування кисневих вакансій і перехід, відповідно, іонів серії 4+, до серії 3+. Тобто, фактично, має місце формування цих додаткових комплексів серії 3+, киснева вакансія серії 3+, на поверхні нанокристалів оксидоцерії. Ми також встановили, що лазерне опромінення, воно впливає і на динаміку відновлення іонів серії 4+, до серії 3+, після взаємодії з активною формою кисню. Як я вже казав, ці процеси контролюються процесами кисневої дифузії. Тобто і часи відновлення початкової інтенсивності серії 3+, люмінесценції, а отже початкових антиоксидантних властивостей, вони становлять близько 120 годин при 22 градусах Цельсію, и 5 годин при 52 градусах. А не могли бы вы, здесь раз зашла речь о диффузии, сказать два слова, что такое комплексная диффузия? Как-то диффузия происходит комплексами, а не по атомам. Я наказал, что это комплексная диффузия. Ну, я так поняла, группами. А, однофайловая диффузия. Да, да. Так. Это такой дуже цікавий тип диффузии. Зокрема, він може спостерігатися в тому випадку, коли має місце формування кластерів кисневих вакансій. І дійсно, в оцих основних кристалах оксидоцерію, як було показано в іншій роботі, має місце дійсно формування таких ось кластерів поблизу поверхні. Кластери вакансій обмінюються на кластери цих от частичок. Так, так, так. Ось. І відповідно, оце ось, ну. А як виникає згусток цих частичок? От кластер частичок виникає? Случайно или как-то можно вводить так, чтобы неравномерно они распределялись по объему, а были вот как бы сконцентрированы группы? Ну, это цікаве питання. Насправді ми не досліджували стільки детально цей процес. Це просто ваша гіпотеза щодо того, як воно може відбуватися. Спасибо. Так. І тепер переходимо знову ж таки до лазерного випромінювання. І під дією лазерного випромінювання, яке відбувається синхронно з процесом відновлення, відповідно,
контактно-зонна активність нанокристалів оксидоцерія. Це приводить до того, що цей процес вже становить не 120 годин при 22 Цельсія, а близько 90 хвилин. Тобто значно пришвидшується процес відновлення початкового вмісту іоніцерії 3+, на нанокристалах оксидоцерії. Тобто це ще один метод, як можна керувати антиоксидантною активністю нанокристалів шляхом опромінення. Ми виявили, що цей ефект є селективним довжиною хвилі, тобто він спостерігався лише при довжині хвилі 325 нанометрів і не спостерігався, зокрема, при довжині хвилі 530 нанометрів. Це, власне кажучи, дозволяє нам запропонувати модель, як це відбувається, тобто має місце перехід переносом заряду з кисню на серій. Відповідно, як я вже казав, формування додаткових комплексів серії 3+, вакансія серії 3+. І що і приводить до як збільшення антиоксидантної активності, так і пришвидшення відновлення початкового стану нанокристалів після взаємодії з активними формами кисню. Так. Ну і нарешті ще одне застосування, яке ми знайшли, це те, що ці нанокристали можуть виступати також у якості сенсорів концентрації активних форм кисню в водних розчинах. Знову ж таки, дослідження проводилися для перекису водню. Ми побачили, що додавання перекису у більших концентраціях приводить до більшого зниження інтенсивності серії 3+ люмінесценції. Наслідок окиснення іонів серії 3+ до серії 4+. І ми виявили, що якщо перебудувати цю залежність інтенсивності від концентрації на логарифмічній шкалі, ми отримаємо майже такі ось лінійні залежності. І фактично це дає можливість нам використовувати ці нанокристали не лише в якості не лише для нейтралізації активних форм кисню, а також в якості сенсорів концентрації активних форм кисню в водних розчинах. Тобто вони такі, скажімо так, мультифункціональні. Так. Ну і якщо підводити загалом підсумки, то фактично у цій роботі була перша показана роль дефектної структури нанокристалів оксидоцерію, в особливості динаміки релаксації електронних збуджень нанокристалів та формування їх антиоксидантної активності. І дослідження динаміки антиоксидантної дії нанокристалів показало, що ефективність оцих нанокристалів як антиоксидантів визначається двома факторами. А саме це швидкість розкладання активних форм кисню на поверхневих сайтах серії 3+, вакансія серії 3+. І друге, це швидкість вивільнення кисню з нанокристалів після закінчення цього розкладання. І що найважливіше, на кожен з цих факторів можна впливати, якщо варіювати параметри на частинки, або впливати на неї, або температури, або обладнання. Так, я дякую за увагу і чекаю на ваші запитання. Дякуємо. Дуже цікаво, так. Які питання? Я щось подумаю, я думаю, давно вже довго Юрій Іванович, будуть вопроси, а то я буду спрашивати. У нього на звука нет. Ну, у меня тогда вопрос такой фантастический с точки зрения возможных применений. Вот какую концентрацию таких наночастичек и с какой концентрацией вот этих вакансий офисных вакансий нужно ввести в живые клетки, чтобы остаться вечно молодым. Ну, це питання ще досліджується. Ну, звісно, чим більше кисневих вакансій, тим краще, тому що тим більше його не стає вплив, тому можна виступати, власне кажучи, да, нейтралізація кисневих вакансій. А концентрація кисневих наночастинок – це дійсно цікаве питання, тому що, звісно, що є певні концентрації максимальні, які можна ввести у клітину, щоб це не було токсичним, тому що питання токсичності наночастинок в залежності від розміру та інших факторів, воно досить актуальне. Тобто на це питання поки що немає відповіді. Сподіваюся, а не вредно ли вводити такі частиці в клітки? Це ж посторонні зовсім частиці, не спортять вони повністю клітку? Каким-то образом. Вот, а с одной стороны, они там же церий остается. Церий, насколько я понимаю, активный элемент. Так, ну, по-перше, наночастинки ці є стабільними, тобто вони не розкладаються на серії та кисень, відповідно, серії з них не виходить. І
Друге, вже є дійсно біологічні експерименти, коли ці наночастинки вводили і вчора, і вводили там. В іншому, скажімо так, живемо там, на людях поки що це не досліджувалося. Але дійсно ці дослідження вони і на клітинних культурах проводилися, і на біологічних об'єктах, скажімо так, різних. Ну, поки що результати позитивні, скажімо так. Да, ну я просто можу прокоментувати, що просто колосальний об'єм дослідження. И очень интересные результаты, но, я так понимаю, пока все это ограничено исследованием свойств самих этих вот наночастичек и влияние различных средств на свойства этих частиц. И мы никак еще пока не использовали возможность применять их вот именно для живых клеток. Это еще впереди, ну, да? Уже есть такие у нас достижения, но я их не наводил, потому что это не мои достижения, но в нас есть биологическая группа, яка займається саме біологічними дослідженнями цих нанокристалів. І дійсно, скажімо так, вже є експерименти на навіть на живих тваринах, і результати досить надійні. Ясно, що має бути результат. Спасибо, спасибо. Ви мене слышите? Так, от тепер слышим. Значить, я практично не слышу. Слышал весь доклад, потому что здесь поломка произошла у меня с компьютером, но я примерно знаю эти работы, еще с покойным Юрием Викторовичем Малюкиным мы беседовали много раз. Вот, Владислав Викторович, скажите, пожалуйста, наночастица, она приобретает собственную люминесценцию, неактивируемую, и в отличие от макроскопической частицы, того же окиси церія. Угу. Так, саме так. Ми просто обробляємо, наприклад, у відновленому середовищі і бачимо, що в нас має місце формування оцих ось, скажімо так, дефектних центрів серії 3+, навіть якщо ми нічого не вводимо цю наночастинку. Тобто, скажімо так, вона є самоактивованою. Або можемо просто зменшувати розмір наночастинки, і теж нас частина іонів серії 4+, 4+, виходить серії 3+, і ці іони мають люмінесценцію. Характерно саме за серії 3+. Спасибо. Спасибо. Ну, ми желаємо вам успіхів і ждемо, коли ви нам скажете, от вам пакетик частичок, проглотіте, или вкаліте, і оставайтесь молодими навсегда. Владислав Викторович, надо будет сделать доклад, такой обычный, нормальный доклад на семинаре факультета. Угу. Да, очень спасибо большое. Это всех заинтересует на факультете. Да. Дякуємо за... Спасибо. Дякуємо за... колосально пророблену роботу, і результати, які вам ви нам доповіли, вони ще будуть змінювати майбутнє, я думаю. Тож, до нових зустрічей, і я сподіваюся, що ми ще почуємо про вже впровадження цих наночастинок у реальне життя на допомогу людству. Дякую усім, бажаю здоров'я, бережіть себе, на все добре. До побачення. Спасибо, Ірина Николаївна, за організацію. Спасибо, да. Хороший семінар, інтересний і приємно. Як-то ми вже соскучились за семінарами, так що дуже благодарна докладчику і організатору цього семінару. Спасибо. Дякуємо, на все добре. До свидання, до свидання. До свидання. Ирочка, как я отключаюсь? Просто выходите. Что я должна нажать? Красную кнопочку, завершить звонок. Сейчас я. Ирочка, чтобы я правильно отключилась, что я должна нажать?
оставила митинг, а я что делаю? Вот это вот, вот этот вот трек, наверное, нет. Не поняла, что должна сделать.